Боротьба з електросамокатами значно пожвавішала. Нещодавно мерія проводила екстрене засідання, за результатами якого вирішила розробити порядок використання та паркування електротранспорту. На комісії також вирішили звернутися до Верховної Ради, аби там розглянути порядок використання самокатів та внести їх як вид транспорту до чинних правил дорожнього руху. Поки чекають реакції нардепів, на допомогу мерії прийшла патрульна поліція. Копи кажуть, що будуть штрафувати самокатників на трасі здоров'я, адже знаки там забороняють рухати на електротранспорті. Ми будемо і слідкуємо за тим, щоб люди, які на них їздять, просто не порушували правила дорожнього руху. Те судження, яке на даний час стверджують, що ми боремось, там, перешкоджаємо будь-яким шляхом, є вимоги законодавства, які на даний час на трасі здоров'я обмежені знаками, які дозволяють рух пішоходам або велосипедам. Тому з позавчора проводили профілактичні розмови з людьми, які їздили на самокатах. Вчора вже декількох людей були виписані адміністративні матеріали. 27 травня штраф розміром 340 гривень отримали 5 осіб. Також відомо, що мерія переконала операторів прокату електросамокатів знизити максимальну швидкість транспорту.